Просто нова партія. Вторая после сидения. Это у меня же. Дніпро сьогодні. Головні новини великого міста. Та перш ніж ми почнемо цей випуск, обов'язково підписуйтесь на наш канал, натиснувши червону кнопку під цим відео та перевірте, чи увімкнений у вас дзвіночок, аби вам приходили повідомлення про наші нові матеріали. І, звичайно, коментуйте. Нам дуже важливо знати вашу думку. Нові дніпровські тролейбуси доступні для маломобільних із спеціальними місцями для мам з дитячими візочками та людей з інвалідністю, оснащені системою кліматичного контролю. Збирали більше 30 тролейбусів близько 8 місяців на південному машинобудівному заводі, прямо у цьому цеху. Замовляли у Південмашу, аби підтримати вітчизняне виробництво, говорить міський голова Борис Філатов. Один такий красень обходиться в 7 мільйонів. Та й за якістю вони надійніші, ніж ті, які замовляли раніше. Нам удалось кардинально змінити транспортну составляючу в місті, і порядка 100 тролейбусів різного виробництва ми приобретали в течение нескольких лет, запустили несколько тролейбусних маршрутів, но сьогодні ми зробили пріоритет именно на тролейбусах производства ЮМЗ. Для нас очень важно, чтобы в том числе мэрия стимулировала развитие рабочих мест отечественного производителя. Сейчас мы ведем, я считаю, достаточно плодотворные переговоры о том, чтобы загрузить ЮМЗ контрактами на приобретение техники для коммунальных предприятий. Я имею в виду трактора, разная снегоуборочная техника. Нам это очень важно. И мэрия заказала, выручила. Это рабочие места, это деньги, это зарплата людей. Это мы. Увольнений нету. Протестував електротранспорт на якість та комфорт мер особисто за кермом тролейбуса. Потихонечку все нормально. Троє із них вже сьогодні переїхали до тролейбусного депо номер 2. Тут тролейбуси пройдуть обкатування та їх закріплять за водіями, а вже до кінця тижня вийдуть на маршрути і перевозитимуть дніпрян в затишку та комфорті. Загалом електротранспорт Дніпрі вже оновили на 90%, як абсолютно новою технікою, так і завдяки капітальним ремонтам старої. Щоб ви розуміли, які вони приходять на ремонт. Это непосредственно механическая часть, механическое и электрическое оборудование. То есть то, что позволяет троллейбусу восстановить свои технические характеристики. И вторая часть – это непосредственно кузовные работы. В процессе эксплуатации понятно, что кузов троллейбуса он подвержен коррозионному так называемому износу, ну и соответственно его необходимо восстанавливать. Понятно, что полностью разбирается кузов вплоть до рамы, где выявлен в процессе ремонта будут выявлены и устранены эти узли, які підверглись корозі. Та не електротранспортом єдиним продовжують оновлювати і рухомий склад маршрутних таксі. З'являється все більше нових комфортабельних автобусів. Перевізники за власні кошти закуповують габаритний транспорт. Це стало можливим завдяки підвищенню тарифу на проїзд. Зараз в місті першого класу автобусів вже порядка більше, ніж 225 штук. Тобто, якщо говорити про автобусах малої вмістимості, то ще год назад в городе было больше 1000 спринтеров, так называемых. Сейчас их порядка 340. На майбутнє 90% маршрутів міста планують обслуговувати саме такими великими автобусами, а спринтера залишать лише на маршрутах, які цього потребують. До того ж, планують відкрити і кілька нових маршрутів електротранспорту на Перемогу 6 та на житловий масив Придніпровськ, аби дніпрянам було зручно і комфортно пересуватися містом. Мирослава Жулінська, Кирило Новіков, Микита Березін, Дніпро сьогодні. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, аби не пропустити головні новини Дніпра.